Вітаю в ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини у Києві презентували доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні. Це вже 32-га доповідь. Вона охоплює період з 1 лютого до 31 липня 2021 року. Вона підготовлена за результатами роботи моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Як готували доповідь, розповіла Матільда Богнер, голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Наші висновки спираються на інформацію, зібрану під час 92 поїздок на місця, 12 відвідувань місць тримання під вартою, 82 судових засідань, 75 зібрань і 1156 інтерв'ю з жертвами і свідками порушень прав людини, а також з інших джерел інформації. В Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна, окупованих Російською Федерацією, ми продовжували фіксувати порушення міжнародного права, прав людини і міжнародного гуманітарного права. Ми давали подальші рекомендації щодо усунення цих порушень Російської Федерації як окупаційної держави. Тотальна вимога Російської Федерації про отримання попереднього дозволу на проведення будь-яких публічних зібрань обмежує свободу мирних зібрань на півострові. Мирні протести проти російського уряду, прихильників затриманого російського опозиційного політика Олексія Навального призвели до затримань під час протестів і протягом наступних тижнів. Які порушення зафіксувала моніторингова місія ООН в Україні, як змінилася ситуація з правами людини в окупованому Криму та які санкції чекають на осіб, причетних до цих порушень, говоримо сьогодні. У нас на зв'язку Людмила Коротких, менеджерка Кримськотатарського ресурсного центру. Добрий вечір. Доброго вечора. Якщо говорити в цілому про цю доповідь, як ви її оцінюєте і чи всі ці факти, які фіксував ваш центр, до неї потрапили? Звісно, це вже, як ви зазначили, 32-га доповідь Управління Верховного комісара з прав людини, яка працює тут в Україні. Це постійна моніторингова місія. Звісно, це дуже важливий звіт і дуже важливо в контексті того міжнародного документування подій і порушень прав людини на території окупованого Криму. Звісно, враховуючи ту методологію, за якою працює Управління Верховного комісару, вони не мали змоги включити всі ті випадки, які фіксували ми, наша організація, за цей період часу. І, на жаль, дуже обмежена кількість порушень, вона відображена в цьому звіті. До прикладу, навіть немає розділу права на життя, коли ми знаємо, що у травні місяці під час обшуку та нібито затримання було вбито громадянина Узбекистану на території окупованого Криму. Тобто такі випадки навіть вони не відображені, і це дуже прикро, що досить незначна кількість тих порушень, які фіксує наша організація, потрапила до цього звіту. А ви якимось чином передавали цю інформацію? Тобто, чи був до вас запит, або, можливо, ваше звернення навпаки до моніторингової місії з цим переліком? Звісно, що наша організація, ми робимо щомісячні аналізи порушень прав людини на території Криму. Також у нас є квартальний, піврічний, за 9 місяців та річний звіт. Аналіз порушень прав людини на території Криму, і всі ці матеріали вони направляються до моніторингової місії Управління Верховного комісару тут в Україні. Звісно, що ця комунікація вона є. Ми ще не мали змогу, не встигли відреагувати на цю доповідь безпосередньо до Управління Верховного комісара, але зараз ми готуємо наші пропозиції, наші рекомендації, так би мовити, нашу реакцію на цей звіт до Управління Верховного комісара. Якщо порівнювати ситуацію, яка була під час попередніх доповідей і зараз, яка є динаміка? Погіршилась, поліпшилася, стабільна? Якщо говорити суто по доповідям Управління Верховного комісару, то ми бачимо, що динаміка вона має таку негативну тенденцію. І якщо я не помиляюсь, навіть кожного разу вони намагаються охопити деякі нові види порушень прав, незважаючи на те, що, наприклад, у цій доповіді вони виокремили лише 4 категорії, але не може не радувати, що Управління Верховного комісара намагається охоплювати з різних сторін.
ті порушення, проте, звісно, нам би хотілося, щоб всі ті факти, які фіксуємо ми і наші колеги, інші правозахисні організації, вони були абсолютно усі відображені у цьому звіті, тому що ми розуміємо, що це є основою для подальшого звіту Генерального секретаря ООН на виконання резолюції щодо ситуації з правами людини на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Україна. І тому, звісно, для нас дуже важливо, щоб у цих звітах була повна інформація. Ви згадували про те, що не було права на життя згадано, але згадувались про право на свободу та особисту недоторканність. Зокрема, в цій доповіді було цитата: «Наріман Джелял та інші затримані в окупованому Криму стали об'єктами порушень з боку Російської Федерації». Про це заявила голова моніторингової місії ООН з прав людини під час своєї доповіді. Також вона розповіла, що місія зафіксувала випадки катувань і жорстокого поводження на окупованому півострові. Зокрема, йдеться про журналіста Владислава Єсипенка. Давайте послухаємо. В одному із показових випадків 10 березня співробітники ФСБ затримали журналіста Владислава Єсипенка за підозрою у незаконному володінні вибухівкою, після чого його катували. Попри те, що потерпілий вказав осіб, які, за його твердженнями, несуть відповідальність за його катування, слідчий комітет відмовився порушити офіційне розслідування, поки це рішення не було скасоване прокуратурою у квітні. Станом на 22 вересня розслідування так і не було порушене. Якщо говорити про такі вже більш точкові моменти, зокрема справу Владислава Єсипенка, журналіста, який фактично не було до того, в якийсь період не фіксували затримання саме журналіста, який приїхав, умовно кажучи, на роботу в окупованому Крим. З чим ви це зараз пов'язуєте і про що це може говорити? Це пов'язано з тим, що на території Криму, на жаль, продовжується ця негативна тенденція до придушення свободи слова, намагаються звузити можливості передачі інформації про те, що відбувається в Криму, до зовнішнього світу. Крим продовжує знаходитися в такому інформаційному вакуумі. Чому саме зараз було заарештовано Владислава Єсипенка? Можливо, на цей момент було напрацьовано, скажімо так, вже матеріали справи, які можна було використати. Тому саме зараз. Але я впевнена, що це була послідовна така дія, коли саме відпрацьовували, як кажуть, силові структури саме цього журналіста. І, звісно, якщо казати про право на свободу та особисту недоторканність, звісно, що голова представництва вона згадувала і випадок з Наріманом Джелялом та братами Ахтемовими, проте ці події були вже поза межами звіту. Я впевнена, що ці події будуть відображені вже в наступному звіті управління Верховного комісару. Але важливо зазначити, що у цьому звіті, наприклад, немає такої позиції або такого розділу, як нелюдське поводження, або таке, що принижує людську гідність. Коли ми знаємо, що за цей період дуже багато разів політичні в'язні, які відбувають вже так зване покарання, вони їх поміщали до штрафних ізоляторів, не надавали належну медичну допомогу. І я вважаю, що це дуже важливо і також повинно бути відображено у цих звітах, де, звісно, відповідно рекомендації ми будемо давати. Так, ви якраз згадали про Нарімана Джеляла. Я пропоную послухати, в якому контексті і про що говорила під час свого виступу представниця моніторингової місії про нього. 5 кримських татар були затримані в Криму 3 і 4 вересня після обшуків, проведених в їхніх будинках російськими правоохоронцями. Їх тримали під вартою без зв'язку з зовнішнім світом, і їм було відмовлено у доступі до адвокатів. Один з них, Наріман Джелялов, є заступником голови Меджлісу, представницького органу кримсько-татарської громади. Разом з 2 іншими чоловіками його було обвинувачено у саботажі, і він був поміщений під варту. Інші 2 чоловіків були обвинувачені у скоєнні адміністративного правопорушення і засуджені до 14 і 15 діб арешту відповідно.
58 людей, які мирно зібралися на підтримку цих чоловіків, були затримані та зазнали адміністративних санкцій. Факт того, що затримання стосується заступника голови Меджлісу, про що він зараз може говорити в контексті того, що такі затримання так само не траплялися вже, наскільки я пам'ятаю, останні кілька років? Ну, по-перше, це вже багато казали про це. Затримання саме зараз Нарімана Джеляла, воно пов'язане в першу чергу з його активною позицією останнім часом, а особливо це з його участю виступом у Кримській платформі під час установчого саміту у серпні цього року. І тому саме зараз його заарештували і за ним прийшли. Але це, звісно, що це є продовжуючою такою тенденцією переслідування представницького органу корінного народу. Ми знаємо, що серед тих 58 активістів, які були затримані, були також інші представники із системи Курултай Меджліс, це і Центральна виборча комісія, і інші органи національного самоврядування. Тому це є продовжуючою такою традицією. Ми знаємо, що пану Наріману Джелялу регулярно надсилали попередження про недопущення порушення екстремістського законодавства напередодні і Дня прапору, і Дня пам'яті жертв депортації, і інших визначених дат. Тому це все це було, і просто чекали моменту, коли буде саме зручно його заарештувати і прийти за ним. Друга така підтема, яка є в цій доповіді, це мирні зібрання та справедливий суд. І, зокрема, під час свого виступу Матильда Богнар згадала засудження голови Меджлісу Рефата Чубарова і назвала це порушенням міжнародних стандартів. У справі Рефата Чубарова, голови Меджлісу, який сьогодні проживає на материковій Україні, який був заочно засуджений Верховним судом Криму до 6 років позбавлення волі за організацію масових заворушень під час мітингу перед Кримським парламентом 26 лютого 2014 року, після ретроактивного застосування законодавства, і що є порушенням міжнародних стандартів. І цитуючи саму доповідь, 1 червня суд у Криму заочно засудив голову Меджлісу Рефата Чубарова, який зараз проживає на материковій Україні, до 6 років позбавлення волі за організацію масових заворушень під час мітингу перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим 26 лютого 2014 року. Пан Чубаров скаржився на те, що його ані належно не повідомляли про дату і місце судового розгляду, ані не викликали до суду. Справедливість судового розгляду обвинуваченого була ще більш підірвана свавільним відводом його приватного адвоката, що може дорівнювати порушенню права мати обраним самим ним захисника. Упродовж звітнього періоду управління Верховного комісару з прав людини також зафіксувало ще 3 випадки заочного переслідування кримських татарських чоловіків за обставин, що спричиняють серйозну стурбованість щодо права обвинувачених на справедливий судовий розгляд. В одному судовому провадженні підсудний лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв не зміг бути присутнім, оскільки російська влада заборонила йому в'їзд до Криму до 2034 року. Пані Людмила, враховуючи ці і висновки, і самі випадки, наскільки це є частим порушенням в Криму саме права на справедливий суд, в тому числі, коли судові зібрання і судові засідання проходять без участі самих підсудних? Ну, насправді, на мій погляд, порушення права на справедливий суд є чи не найпоширенішим видом порушень на території Криму. Що стосується того, що, власне, тих випадків, які були згадані, що справи про Рефата Чубарова, то тут ми бачимо 2 такі постійні практики, які застосовує окупаційна влада. Це ретроактивне застосування законодавства, тобто за ті дії, які відбулися ще до того, як Російська Федерація почала здійснювати ефективний контроль даної території. Друга позиція
позиція. Друга практика – це механізм заочного арешту та навіть оголошення у розшук. Це насправді не така рідка практика, коли заочно здійснюють судові засідання, розглядають справи, виносять якісь рішення, як і процесуальні, так і вже по суті справі, як ми бачимо, знову ж таки з паном Рефатом Чубаровим. Це, якщо так згадати, це були випадки і журналіста Айдера Муштабаєва, журналістки Гульсум Халілової, доньки політичного в'язня Леонори Бекірової, керівника, власника кримськотатарського телеканалу АТР Лінура Іслямова, це і голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв. І ще достатньо випадків можна згадати, коли саме заочний розгляд справ відбувався. І звісно, що не було ні належного повідомлення про розгляд, судовий розгляд. Були випадки навіть, коли люди вже постфактум дізнавалися, що проти них є якась справа, і вже винесено якесь рішення, тобто вони навіть теоретично не мали змоги залучити до цього так званого процесу власного захисника або приватного захисника, якому вони б довіряли, який міг би здійснювати їх захист та представляти офіційно їх інтереси. І окрім того, у доповіді також констатується, що свобода мирних зібрань далі обмежувалася Російською Федерацією. Росія продовжувала застосовувати вимогу щодо отримання попереднього дозволу на проведення будь-яких публічних зібрань у Криму. 23 січня 2021 року люди зібралися в Сімферополі та Севастополі без дозволу після закликів до протестів проти уряду з боку прихильників затриманого російського опозиціонера, політика Олексія Навального. Так само зафіксували нові випадки переслідування за участь в одиночних пікетах. 21 травня 2021 року суд у Криму визнав 3 кримських татарок винними в участі в несанкціонованих публічних зібраннях. Вони проводили одиночні пікети на підтримку синів, які переслідуються в судовому порядку у справі Хізбут-Тахрір. Суд оштрафував одну жінку на 5 тисяч російських рублів, а 2 інших на 10 тисяч російських рублів кожну за відсутність дозволу на проведення зібрання. Правоохоронні органи продовжували робити попередження перед пам'ятними датами кримських татар. Також задокументували, що напередодні Дня кримсько-татарського прапору 26 червня цього року поліція і прокуратура відправила письмове попередження щонайменше 5 кримським татарам. Враховуючи все перелічене, і в тому числі те, що ті приклади, які не війшли в цей перелік, свобода мирних зібрань і можливість мирних зібрань, наскільки утиски стали більшими зараз? Ну, насправді це також свобода мирних зібрань, це є насправді основним з таких прав, свобод, яке дає можливість реалізовувати і відстоювати інші права. Тому це насправді дуже важливе право, яке порушується і продовжує порушуватись. Протягом всіх цих років окупації ми кажемо і звертаємо увагу на принципову відмінність у законодавстві Російської Федерації, яке вона неправомірно розповсюджена на території Криму, і законодавством українським. Тобто у російському законодавстві дійсно існує позиція погоджувального характеру проведення мирних акцій, мирних зібрань, на відміну від українського законодавства, коли діє повідомчий характер проведення будь-яких мирних акцій або публічних акцій. Тому це перше основне порушення, яке і тягне за собою безліч інших, коли ми знаємо, що людям просто не дозволяють і не погоджують проведення масових зібрань. Це і що стосується і Дня прапору, і мітингу у День пам'яті жертв депортації, і інші заходи публічні. Що стосується одиночних пікетів, насправді у російському законодавстві немає прямої заборони на проведення без погодження одиночних пікетів. І ті випадки, які згадані у доповіді, це матері фігурантів красногвардійської справи Хізбут-Тахрір, яких незаконно
звинуватили та засудили до значних строків позбавлення волі. Ці випадки, звісно, фіксуються. Це так зване адміністративне порушення. Всього за період окупації нашої організації за Кримськотатарським ресурсним центром зафіксовано 21 такий випадок порушення саме щодо жінок, матерів, сестер, тобто родичок політичних в'язнів, коли вони виходили на підтримку. Тобто ця тенденція вона зберігається, і це продовжується. Окрім того, крім фіксації, хотілося поговорити про відповідальність за порушення прав людей. Ми з вами до ефіру спілкувалися, і ви сказали, що Кримськотатарський ресурсний центр вже підготував перелік тих осіб, щодо яких передбачається запровадження персональних санкцій. За аналогією з актом Магнітського, вони будуть запроваджуватися проти людей, причетних до порушень прав людини в окупованому Криму. А ми можемо зараз говорити, скільки там людей і кому ви цей список будете передавати? Так, дійсно, щодо питання закону аналогів акту Магнітського, його адаптації в країнах, де він є. На сьогодні це 6 країн, це країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, це Сполучені Штати Америки, які і прийняли перший такий закон, власне, акт Магнітського. Це Сполучене Королівство Великобританії та Канада. 6 країн. У грудні минулого року, 7 грудня 2020 року, Європейський Союз ухвалив загальний механізм обмежувальних заходів щодо грубого порушення прав людини. Тобто сьогодні ми маємо 6 країн плюс загальноєвропейський механізм. І цим питанням просування адаптації наявних законів та просування у інших країнах. Зараз ми активно співпрацюємо з Італією, з Нідерландами, Королівство Данії. Там активно йде широка дискусія щодо запровадження закону аналогу акта Магнітського, Австралія, Японія. І цими питаннями насправді наша організація займається з 2018 року. У лютому цього року ми презентували методику оцінки ступені колаборації, на підставі якої ми розробляли класифікацію осіб, відповідальних за порушення прав людини. На сьогодні класифікована і встановлена, ідентифікована нами 166 таких осіб, проте верифіковано і зібрано дані щодо 50 осіб. Тобто на сьогодні наш список, який оформлений відповідно до вимог цих країн, які мають законні аналоги акта Магнітського, він включає в себе 50 людей, 50 осіб, відповідальних за порушення прав людини. В першу чергу це співробітники Федеральної служби безпеки ФСБ Російської Федерації, це судді, це прокурори, це інші посадовці, які мають пряме відношення до порушення прав людини. Ці списки вони сформовані, вони передані, як я вже зазначала, до Литовської Республіки, представництва Європейського Союзу в Україні, Великобританії. Завтра маємо зустріч з представництвом посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Їм передамо ці списки, і ще запланована зустріч з іншими представництвами країн. Також нами передано дані списки до Служби безпеки України, до прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Національної поліції Автономної Республіки Крим та Міністерства закордонних справ, а також до Офісу Президента України, тобто до тих органів, які мають повноваження щодо розслідування порушень на території Криму, а також які мають право вносити пропозиції щодо введення санкцій до Ради національної безпеки і оборони України. Саме тому були обрані ці органи державної влади України. І на сьогодні вже всім цим українським органам передано списки. Наразі ми чекаємо, йде процес обробки з їхньої сторони. Проте цей процес, він насправді непростий, він досить тривалий. А для того, щоб зібрати, обробити і верифікувати цих 50 осіб, у нашій організації пішло близько півроку, і це досить багато комунікацій, досить багато кваліфікованої роботи спеціалістів, яких ми залучали, які працюють у нашій організації. І тому ми на зараз ми знаходимося на етапі, коли ми передали ці списки і чекаємо реакції наших партнерів і наших органів. З партнерами обговорювали якісь терміни? Можливо, вони говорили, скільки потенційно часу в них може піти на те, щоб обробити, а може і прийняти відповідні рішення?
Звісно, що вони в першу чергу що говорять, що про те, що це, звісно, непростий і не швидкий процес. Їх в першу чергу цікавить реакція і діяльність наших українських органів, тому що, звісно, що вони будуть на це орієнтуватися. Якщо ми говоримо, наприклад, про Європейський Союз, то це рішення про запровадження обмежувальних заходів буде прийматися Європейським Союзом. Європейським парламентом, перепрошую, і це повинно бути погодження всіх країн-членів Європейського Союзу. І ми розуміємо, що тут насправді перед нами є величезний виклик, оскільки ми знаємо і про політичні позиції, і про вплив, підкуп з боку Російської Федерації. Тому ми не сподіваємося, що це буде завтра. Тобто ми розуміємо, усвідомлюємо, що це буде не швидкий процес, це декілька місяців як мінімум, а можливо і до півроку буде тривати цей процес. У посольстві Литовської Республіки нас партнери зазначили, що звісно, що вони будуть працювати у цьому напрямку, проте є певні виклики внутрішні в країні, оскільки вони мають велику міграційну кризу з білоруськими беженцями з Білорусі, а саме міграційна служба Литовської Республіки займається питаннями введення персональних санкцій, тобто це профільне відомство. Тому ми повинні усвідомлювати, розуміти, що у наших партнерів є власні проблеми, є власні виклики, які потребують їх уваги, їх зосередженості на цих питаннях. І тому нам потрібно, по-перше, потрібно, щоб українські органи прийняли рішення. Ми знаємо, що по деяким з них йдуть вже кримінальне провадження і йде цей процес. Якщо говорити про прийняття рішення і про можливі наслідки, персональні санкції, про що ми говоримо? Тобто, які обмеження на цих людей, які обмеження для цих людей будуть, якщо можна, будь ласка, там дуже коротко. Насправді так, це і буде коротко, оскільки персональні санкції, які передбачені у країнах, які займають закон аналога акту Магнітського, це, як правило, дві позиції. Перше – це заборона на в'їзд, а друге – це заморожування активів, які цієї людини, яка знаходиться в цьому санкційному списку на території цієї країни, або якщо ми говоримо про Європейський Союз, на території всього Європейського Союзу. Про те, чому важливо, щоб рішення вони приймалися хоча б цими 6 країнами та Європейським Союзом, оскільки це важливо для, наприклад, посольства для країни Індонезія, яка може і вже практикувала застосування дублювання санкцій, які були введені Сполученими Штатами Америки, наприклад, проти осіб, які грубо порушують права людини у своїй країні або за інших обставин, які ми маємо в Криму. Насправді на сьогодні ми маємо персональні санкції і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, але це санкції за порушення територіальної цілісності та суверенітету України, за порушення прав людини. На жаль, ми не маємо щодо Криму ще жодної персональної санкції, і тому ми, скажімо так, лише починаємо цей процес з нашими міжнародними партнерами і будемо очікувати найближчим часом цих рішень і прийняття цих реакцій, прийняття цих... що зможемо окремо з вами обговорити вже про реакцію і українських установ, і наших закордонних партнерів. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Коротких, менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру. Говорили ми сьогодні про доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні, яку презентували у Києві. Передивитися цей та інші ефіри ви можете на нашому сайті «Суспільне Крим» та на нашому ютуб-каналі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.